Hello, today we will speak about future actions. Добрий день, сьогодні ми поговоримо про дії у майбутньому. Коли ми використовуємо will для того, щоб розповісти про такі дії? По-перше, хочу наголосити, що will ми використовуємо з усіма родами та числами I, we, you, they, he, she, it. Ми будемо ставити тільки will. Якщо нам потрібне заперечне речення, додамо not, якщо запитання will на перше місце. Ми говоримо will тоді, коли говоримо про свої думки, наміри, спонтанне рішення або про свої обіцянки. Давайте подивимося на зразки. I think cars will fly in future. Це моя особиста думка. Ring, ring, I will answer the phone. Я тільки що вирішив, що зроблю це. I will love you forever. Це обіцянка. Давайте ще раз уважно подивимося, коли ж ми використовуємо will. Перше, ми використовуємо will, коли тільки що рішились щось зробити. Друге, ми використовуємо will, коли розповідаємо про власну думку. І третє, ми говоримо will, коли це буде незалежно від нашого втручання. Ще раз нагадую, використовуємо тільки will. Як у запитанні, так у запереченні та у стверджувальному реченні. Тільки will. Що ж до використання going to? Ми говоримо going to, коли говоримо про свої наміри. Якщо ми заздалегідь вирішили, що ця дія буде зроблена в майбутньому, тоді ми говоримо going to. Якщо ми говоримо про якісь явища, які базуються на фактах. Давайте з вами подивимося, яким чином ми будуємо такі речення. Going to – ми ставимо стверджувальне речення. Am is are – ми виносимо на перше місце, коли нам з вами потрібно зробити запитання. І ми додаємо not після am is are у заперечних реченнях. Подивіться, будь ласка, уважно цю таблицю. А зараз давайте ми з вами порівняємо, яким чином ми використовуємо will та going to. Якщо will ми використовуємо тоді, коли ми говоримо про плани, які тільки що, ми тільки що вирішили, що ми це будемо робити. Going to, якщо вирішили заздалегідь. Далі, дії, які базуються на фактах, які вже є зараз, тоді ми використовуємо going to. А ось якщо це власна наша думка, то ми використовуємо will. Також дії, які відбуваються як факт, незалежно від нашого втручання, ми про такі дії говоримо, використовуючи will. А ось якщо ми розповідаємо про ті дії, які вже майже здійснилися, і для цього є факти, ми використовуємо going to.